Місцеві жителі повітили дим всередині споруди та повідомили про це настоятеля, який і зателефонував по 101. Оперативно до місця пригоди було залучено вогнеборців Варви, Гнідинців, Прилук, Ладана, а також місцеву пожежну команду. Загалом було задіяно 21 чоловік особового складу та 6 одиниць спецтехніки. Через те, що загорання було помічено із великим запізненням, на час прибуття підрозділів вогонь встиг охопити площу 150 метрів квадратних. Спільними діями рятувальників пожежу о 17.05 було локалізовано та о 20-й годині остаточно ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Збитки, завдані вогнем, наразі встановлюються. Ймовірно, причиною пожежі послужила необережність у поводженні з вогнем. На місці пригоди працювала мобільна оперативна група головного управління ДСНС в області.